Пейзажі та натюрморти переважно маслом. А ще пані Олена працює у графічному стилі та робить скульптури з пап'є-маше. Каже, на творчість надихає наше місто. На цій картині зобразила вид із водонапірної вежі. У декабрі на вежі, на смотрову площадку, вид з вежі там такий замечательно відкривається. Завод, ріка видна. Останні роботи – ось ці натюрморти. Їх пані Олена написала з подарованого букету тюльпанів. А ще художниця бере участь та організовує різноманітні мистецькі заходи. Торік у Маріупольській арт-резиденції «Дифузії» була серед 12 майстрів із 4 країн світу. Також Олена Українцева – куратор проєкту «Постмост». Про наш город, о том, что, несмотря на то, что он индустриальный, мы его знаем и любим таким, какой он есть, поэтому хотим через свое творчество показать это его жителям и гостям города. Участь у цьому проєкті брав і друг Олени Борис Довганюк. Вона дуже такий чоловік, трудолюбивий в цьому плані, дуже цікавий чоловік, благодаря їй узнав нові якісь міста, от вона така дуже організований чоловік, вміє всіх організувати. Пані Олена навчалася в художній школі імені Куїнджі. Згодом здобула освіту педагога-економіста. А 8 років тому закінчила Харківську академію дизайну та мистецтва. Малювати ж почала ще у ранньому дитинстві, розповідає мама майстрині пані Тетяна. Первые рисунки, которые не в яслях или в садике, когда еще так же держали, я была удивлена, что у нее даже вот получаются рисунки, которые вот смотришь, и ты узнаешь, что она рисовала. Даже тот же гриб, тот же цветок, ну это было сделано там в 2-1,5 года. А ще Олена Українцева з сім'єю, чоловіком та двома синами багато подорожує. Торік вони ходили у водяний похід на річку Псел у Полтавській області. Анна Слюсарева, Віктор Зубенко. Інформаційна програма. Дзеркало.